Китаю в Україну прилетів літак із цінним вантажем. 16 тонн засобів індивідуального захисту для медиків на замовлення компанії «Інтерпайп». Все найнеобхідніше для лікарів незабаром направлять в опорні заклади Дніпропетровщини. Цієї партії вистачить, аби повністю захистити медперсонал, який працює з хворими на коронавірус. Загалом компанія «Інтерпайп» спільно з фондами Олени та Віктора Пінчук на боротьбу з епідемією в Україні вже витратили 114 мільйонів гривень. Від самого ранку в аеропорту в Борисполі працівники зустрічають літак з Китаю. Попереду кілька годин вивантаження 16 тонн вантажу. Засобів індивідуального захисту для медиків, сортування та відправка у Дніпро. Ще понад 34 тисячі костюмів біологічного захисту, 66 тисяч респіраторів високого класу захисту, 27 тисяч медичних хірургічних масок та понад 23 тисячі ізоляційних халатів. На закупівлю цих матеріалів компанія «Інтерпайп» виділила понад 36 мільйонів гривень. Всі медичні матеріали вже найближчим часом направлять в опорні лікарні Дніпра та області. За даними Кабінету міністрів України, наразі лікарні забезпечені засобами індивідуального захисту на 68%. Тож ця партія повністю покриє потреби області. К сожалению, в Україні сейчас сложилась ситуація, що многие позиції, которые входят в комплект средств индивидуальной защиты медика, в крайнем дефиците. Поэтому компания «Интерпайп» приняла решение заключить контракт на поставку непосредственно из Китая. Они позволяют максимально защитить попадание коронавируса на медиков. Нині забезпечити медиків усім необхідним – пріоритетне завдання для компанії. Контракт на поставку з китайським фармацевтичним гігантом уклали за допомоги постійного партнера «Інтерпайп» по поставкам спецодягу. В якості засобів індивідуального захисту впевнені, вся поставка з Китаю сертифікована. Ми точно впевнені в якості продукції, тому що поставщиком цього є крупна компанія китайська – це «Синофарм». И мало того, специальная компания инспекционная провела инспекцию всех этих средств защиты в Китае и проверила о том, что они соответствуют сертификату качества. Це вже не перша партія засобів індивідуального захисту для медиків, які компанія передає опорним лікарням Дніпропетровщини. Компанія також закуповує необхідне обладнання для опорних лікарень. Загалом «Інтерпайп» спільно з фондами Олени та Віктора Пінчук на боротьбу з епідемією в Україні вже виділила 114 мільйонів гривень. Христина Венгриускайте, Володимир Михайлов, Денис Сінегін, «Факти ICTV».